стала під солодкі дихання. Упершись у хмурі, повал вулиці. О, вулиця хотіла зіткнутися в полі, так у тиші змінити перебіг, коли будинки наполягали. Коли будинки не хочуть смерті, будинки можуть просто на один подих відітхнути на сілому морі, на вулиці. І далі вабить їх дуга змір. Лиш на подих один клюється стіля збентежено перед великим морем тиші, що проросло раптом навколо. Все стається запізно і напевно.